Сім днів розваг і млинців. У Дніпрі стартував тиждень святкування Масляної. З 12 по 18 лютого городян запрошують до парків Писаржевського, Володі Дубініна та Зеленого Гаю. Щовечора о 17-й годині тут починатимуться народні гуляння. Мешканцям розповідатимуть про традиції та історію святкування Масляної. В програмі – концерти, конкурси, безкоштовні млинці та розваги для малечі. Наймасштабніше свято запланували на неділю. В парку Володі Дубініна воно розпочнеться о 16-й годині, у Писаржевського – о 17-й, а в парку Зелений Гай – о 6-й вечора. Во вторник у нас уже начинаются непосредственно конкурсы и игры. Мастерим качели, на которых мы уже будем кататься. Мы катаемся с горки. Среда, день уже такой, как бы связанный и с Днем влюбленных, и Масленицы. Будем уже начинать печь блины. Пятница у нас тещины блины, насколько я знаю. Суббота – это день у нас уже тоже веселый. Но воскресенье спаливаем символическое. Чучело провожаем зиму и встречаем весну.